В Цьому відео я з тобою поділюся сильним інструментом, який допоможе тобі знаходити трейди з великою точністю. Більшість моїх найприбутковіших трейдів я я взяв з цим індикатором, і цей індикатор називається Дельта. І давай в цьому відео розберемо з тобою, що це таке, як вона створюється, і в кінці в другій частині конкретні приклади використання. В першу чергу, дельта це є різниця між ринковими покупками та продажами. Тобто, якщо ви от зараз відкриєте будь-яку біржу, ви подивитесь, що це буде Фінанс, це буде байбіт, немає різниці. У вас по факту буде тільки можливість або купити, або продати. Ну і купити по ринку, і купити лімітними заявками. Конкретно як буде утворюватися дельта? От представте ситуацію, ви от прямо зараз нажали кнопочку на біржі купити один біткоін по ринку. Дельта тоді буде позитивна. Або ви нажали кнопочку купити один біткоін лімітною заявкою. Тоді дельта буде негативна. Як взагалі це працює? Ви повинні пам'ятати, що завжди є дві сторони угоди. Ви ж не можете купити телефон ні в кого, тобто завжди є виробник телефону. Чи можете щоб бензин купити? Ми ж теж його в когось купуємо. Так само в трейдингу завжди йде друга сторона угоди. Це не є якась як то чорна діра, де ви кидаєте або забираєте. Завжди йде дві сторони угоди. І відповідно, от я вам намалював дуже просту схему. Коли ми купуємо, ми зазвичай купуємо в когось, хто має заявку лімітну на продаж. Завжди йде оцей перехрестя. Ще раз на біржі ми можемо робити тільки дві штуки: або продавати, або купляти. І відповідно, воно ділиться: ми можемо купити або продати по ринку, або лімітками. Відповідно, якщо ми купуємо по ринку, ми купуємо в лімітних продавців. І коли ми продаємо, ми ж це продаємо комусь. Відповідно, ми це продаємо лімітним покупцям. Друзі, обов'язково в другій частині буде конкретно, як ми це використовуємо. Коротенько вам покажу, от ще раз це поясню. Бачите, це є вам дом, Depth of Market, де відбуваються реальні торги і футпринт. Бачите, це є футпринт біткоїна з домом. І ось тут це є реальні угоди, які відбуваються прямо в даний момент. Червоненький це хтось по ринку продає, зелененький це хтось по ринку купує, і бачите, оце є ціна. Тобто вище це є от лімітки. І от, наприклад, представимо ситуацію. Ви можете зараз там нажати купити 100 бітків, то ви купите ви, от, наприклад, ось у цього продавця, який виставив цю заявку по 65500. Або якщо ви, наприклад, захочете продати 100 бітків, ви будете продавати у цьому лімітному покупцю. Тобто, бачите, в домі є доволі багато ліміток як в одну, так і в іншу сторону, тому що це ліквідний ринок. Дельта може бути двох видів, вона може бути в свічці, в конкретній або в кластерах. Як дельта буде виглядати в свічці? Це ось отак, Бачите? Це коли прям конкретна свічка, і ось тут ми маємо дельту, яка відповідає за ту свічку. От ми зараз тут можемо подивитися з вами от прям нашій платформі, якою ми користуємося. Бачите, тут показана дельта по кожній свіжці. Вона в монетках, її можна аналізувати як і в монетках, так і в доларах. Це все залежить від можливостей і налаштувань платформи, яку ви використовуєте. Тобто, якщо ми переключимо з вами на інший часовий період. То ця дельта, от наприклад, то що тут ми бачимо, 1560 монеток позитивних, це хтось по ринку купив ось отут. Це те, що відбувалося впродовж 15 хвилин. Відповідно, коли ви міняєте часовий період, вона буде по-різному. Ось отак вона буде виглядати в доларах. Тобто, бачите. В доларах вона по факту це є автоматичне перерахування в доларах по курсу, тому що на самій платформі на біржі всі трейди відбуваються в біткоїнах, в самих монетках. Другий тип це є кластерна дельта, це конкретно в кожній свічці, в кожному кластері. Як ви знаєте, футпринт це є рентген-свічка. Кожний футпринт можна прям детально дивитися, скільки по якій ціні було куплено і продано, і яка різниця. Бачите, ось тут перед вами це є 15 хвилинний часовий період. Бачите, зелененьке це означає, що дельта була позитивна. Червоненьке, бачите, це що дельта була негативна. Дельту ми дивимося в ось у цій платформі платформі бачите, от саме по кластерах ми можемо дивитися в ось у цій платформі, яку я зараз вам показую. Тут треба зайти в налаштування, вибрати дельта, і отут. Ви прямо зараз можете бачити об'єми, і прям де було яка дельта. Можна робити, навіть щоб показувалося не тільки дельта, а, наприклад, об'єм і дельта. Бо ви повинні розуміти, як взагалі дельта формується. От я зараз детальніше поясню. От зараз вам детальніше приклад того, як формується дельта. А бачите, оце є бідаск. тобто це є ринкові покупки і ринкові продажі. І Бачите, наприклад, тут в середині. Мінус 188. тобто по ринку хтось купив 256 а. Продав, перепрошую, 256, а купив 69. Відповідно, дельта, бачите, сталася мінус 187. Друзі, до речі, ви можете скачати готові шаблони по роботі з цієї платформи. Я підготував вам їх, вони будуть в описі по посиланню. Також я поділюся з вами PDF-кою, де буде описані мої торгові стратегії, як я їх використовую. Бо розуміння індикатори це не кінець, це лише частина. Його треба використовувати в правильний час і в правильному місці. Ще одне важливе питання по дельті. Часто задають студенти, Чому Різниця між звичайною дельтою і кумулятивною. Пам'ятайте, що звичайна дельта вона рахує дельту в конкретній свічці. Кумулятивна вона вам показує динаміку. На багатьох платформах вона використовується одночасно. Тут бачите, ви можете додати додатковий індикатор CVD кумулятивна дельта. От ви зараз, прямо от в моменті, побачите різницю. тобто кумулятивна дельта буде показувати вам динаміку. Але скажу чесно, я особисто використовую тільки дельту, тому що мені вже і так достатньо розуміло, що відбувається, бо ну, по дельті я можу прикинути. Бачите, найбільший ріс дельти тут, найбільший тут, сильний ріс тут, сильний ріс тут. Дуже важливе питання, як правильно це використовувати. Перед тим підпишіться на цей канал, бо ви отримаєте багато матеріалів, які допоможуть вам заробляти на трейдингу. В мене є декілька торгових стратегій, які я використовую. Це є три основні: це є пробиття і ліквідації. Давайте дуже коротко вам покажу пару прикладів, як я використовую кумулятивну дельту чи дельту, і як ви це можете використовувати. Перше, я ніколи не використовую дельту самостійно, я її завжди використовую з відкритим інтересом. Що таке відкритий інтерес для вас? Тут буде повноцінний урок, гайд і в описі, щоб ви знали, як ним користуватися. Якщо дуже коротко, чому я використовую це з відкритим інтересом? Тому що відкритий інтерес мені показує, чи відкриваються нові трейди, чи закриваються і в Комбінації з дельтою, ви можете бачити, наприклад, поглинання, і, наприклад, оця стратегія, яку я використовую пробиття. Оце є от монетка Орді. вам Наприклад, тут оце фіолетове, це є фьючерс на дельта. Бачите, монетку пампанули, дельта так само росла на пампі. Виріс дуже гарно відкритий інтерес, і бачите, далі дельта упала, і дельта продовжувала падати. Поки інтерес зберігався на місці. І була дуже оця красивана торговочка. Що це означає? Це оцих шортистів їх поглинули, і дуже часто вони будуть якраз паливом за як... рахунок якого буде рости ціна, і це якраз. Те, по чому ми відбираємо угоди на ріст і на продовження, і особливо в нас є одна стратегія: це є пробиття або продовження на такій дельті. Також є ще інший сетап. Це засадження. Засадження це коли хтось пробував, наприклад, купити чогось дуже багато, але в нього не вийшло. От, вам приклад, ось тут, бачите, монетка Ethereum зайшов в велика дельта, і від великий відкритий інтерес. Що це означає? Що якісь люди ось тут пробували купити доволі багато монеток. Це є тільки бінансові дані. От зараз навіть з вами порахуємо, скільки це є в гривнях. Тобто відкритий інтерес тут був 20 тисяч, і якщо ми помножимо цих 20 тисяч на 3200, це і ціна ефіра, Тобто 64 мільйона доларів це тільки по відкритому інтересу, тільки по дельті, а дельта була 47 тисяч. Тобто, якщо ми 47 тисяч помножимо. На 3200 Це є 150 мільйонів доларів Тобто хтось купив на 150 мільйонів доларів Самхай, а ціна не пішла далі Відповідно стоїть дуже серйозне питання, що ці люди планують далі робити. Якщо вони засаджені і лишаються, дуже часто ціна піде проти них, поки не виб'є їхні стопи. До речі, я записував повний урок, де я розбирав свої трейди і показував цей паттерн. Засаджені, тому ви можете подивитися цей урок, де я детально пояснював, як я торгував свої паттерни. От вам знову приклад по біточку. Це напевно найкрасивіше, що було. Бачите, відкритий інтерес росте, позитивна дельта, позитивна дельта росте інтерес. Позитивна дельта росте інтерес, росте інтерес суперпозитивна дельта. Тобто, ціну бачите, по хаям ми маємо саму позитивнішу дельту, а ціна. Що зробила правильно, ціна пішла прямо в протилежну сторону. Що це означає? Це друзі, означає дуже просту штуку, що е, отут по цих всіх покупців їх засадили, їх поглинули, і за рахунок них хтось назбирав собі угоду на падіння. І до речі, на другий день ось отут ми з командою брали угоду на падіння е, на продовження, і ціна дуже красиво після того впала. Ви завжди повинні пам'ятати, що ціна на ринку рухається за рахунок ліквідності, тобто ви будете заробляти або е, з тим, що маркетож штовхає ціну після якогось накопичення, або коли когось засадили, ми підемо за їх стопами, або вже стопи вибиті і буде відкат. І, звісно, що вишенка на торті це мій один з улюбленіших патернів. Жаль, що він не такий частий, я його називаю ножі. за заколи це коли ціна знімає якісь діапазони і вибиває стопи. Тому що, от вам приклад по біточку, подивіться, дуже красива дельта на імпульсі. Тобто дельта 5,4 тисячі в доларах це було приблизно 400 мільйонів доларів. Представте собі і замітьте, де це відбулося. Тобто, ціна зняла ось цей діапазон, і прямо ось тут величезна дельта. І бачите, після цього нічого далі не йде. В більшості випадків це будуть ліквідації людей, які були в шортах, тому що ті, хто ось тут назбирали шорти, щоб вийти з своєї угоди поступу, вони. Змушені будуть відкупити назад, і це до речі, один з найідеальніших періодів, коли можна зайти в трета якраз в протилежну сторону. Це до речі, один з паттернів, ми чимо наших студентів, і він до речі, наші студенти по ньому найбільше заробляють, бо він його найлегше спрогнозувати і поняти. Ну іноді воно може бути взагалі прям ідеально, може бути настільки красиво, що. Чесно скажу, можна півхати прям поставити. От вам приклад того: бачите, величезна дельта в низ по солані 352 тисячі і падіння інтересу. Тобто, хтось жорстко був ліквідований на цьому русі. Просто самі подумайте, дельта негативна показує, що хтось по ринку продавав ось отут хто може продавати після такого великого падіння? Понятно, що це можуть бути тільки стоплоси людей, які в лонгах і вони виходять з позиції. І коли вони виходять з позиції, що відбувається? Правильно, вони ліквідовуються чи вибуваються по стопам? А коли ринок бере стопи, ви повинні пам'ятати одну дуже просту логіку: от ви маєте відкритий трейд, і самі собі задайте питання, коли ви маєте плюс, що ви, ви кудись пішите? Ні. Ви можете частину скинути, ви можете перезайти пізніше. А коли відбуваються ліквідації, ринок схлопує всіх швидко. Це і є каскади. Тому друзі, на рахунок дельти, пам'ятайте дуже одну штуку. Дельта нам допоможе в декількох випадках, якщо от підсумувати: перший коли ціна в накопиченні, і ми шукаємо вихід з накопичення. Дуже важливо, щоб була позитивна дельта і ріст інтересу. Це є признак того, що ми маємо сильного покупця, який буде штовхати ціну. Друге, це є засаження. Це якщо, наприклад, от представимо ситуацію, монетка виросла там доволі багато. І ви бачите, що ось тут якийсь патер на пробиття, і тут в моменті заходить дуже багато інтересу, а ціна не може йти далі, і далі навпаки вертається. Це якраз той час, коли ми десь тут можемо заходити в угоду в протилежну сторону, щоб взяти їхні стопи. І третє, коли ми маємо якийсь діапазон, і ціна знімає. І ми бачимо, що відбувається велика ліквідація, це сильна негативна чи позитивна дельта, бо це може бути в дві сторони. І ще в той час падає інтерес. Дуже часто ціна буде перекривати прям весь цей імпульсний рух. А прямо зараз щиро раджу ще раз подивитися відеоурок з моїми паттернами з розбором моїх тредів, тому що я там більш детальніше показав приклади, як я це використовую в системі. Тоді буде більше розуміння для вас. Люблю друзі, підписуйтесь, дивіться прямо зараз.